міської ради, як це роблю і зараз 5 років. Пане Чорнус, запитання. О, власне, і ви так само йдете, як кандидат на міського голову і як перший номер списку партії «Укроп» до міської ради. Якщо вдасться вам виграти вибори, ви станете міським головою. Якщо ви не виграєте вибори міського голови, але партія «Укроп» подолає виборчий бар'єр 5%, ви готові скласти мандат народного депутата, щоб стати, так як і я, депутатом міської ради і далі дбати про це місто? Дякую вам, Олександре Леонідовичу, ваша відповідь. Дякую. Ви знаєте, я думаю, що все-таки я стану міським головою і мені буде, скажімо, дилема, чи скласти мандат депутата Верховної Ради, чи отримати мандат, чи, скажімо, документ, який підтверджує, що я став міським головою. Знаєте, що стосується, якщо я не отримую мандат, я такого варіанту не розглядаю. Я маю на увазі, не отримую підтримку громади. Тому говорити про те, що не відбудеться, а я впевнений в своїх силах, немає змісту. Олександр Леонідович, ну все-таки. Я ж сказав, я даю відповідь. Є ціла футбольна команда кандидатів, 11 чоловік. Чоловік предполагає, Бог розполагає. Теоретично, хай навіть у ваших оптимістичних прогнозах, теоретично такий варіант можливий. То ви будете депутатом міської ради чи залишитесь у Верховній Раді? Я тоді подивлюсь, скільки депутатів з Укропа пройдуть, подивлюсь, які інші політсили представлені в міській раді, буду приймати рішення. Дякую вам, Олександре Леонідовичу. Ваше запитання до пана Чорнуса. Ну, хотів би сказати, що пан Володимир має величезний досвід роботи в міській раді. Він є відомий юрист. Хотів би запитати, от ви свій досвід, напевно, що дуже часто використовували для боротьби з незаконними забудівельниками. Хотів би сказати, от наскільки от той процес незаконних